попередній серії піратської історії. Що це за звук? Невже це те, що я думаю? Пірат! Терміново, увага! У нас наближаються пірати. Нам потрібно, не зволікаючи, підготуватися. Вони готуються до рейду. Ми теж готові. Коли пірати почнуть свою висадку, їх зустріне ціла армія залізних големів. Ну що ж, сонце сідає, і ми вирушаємо. Але в цьому храмі є дещо значно небезпечніше за монстрів. Сонце вже сідає. Часу обмаль. Потрібно вибиратися з цього храму. Увага! Рухаємось, рухаємось, рухаємось. Висадка почалась. Вже перші пірати висадились на берег. О, ні, кріпери вже прорвалися. Ми практично втратили першу лінію оборони. Зараз все, що ми можемо, це триматися за другою лінією оборони. І навіть вони прориваються набагато далі. Здається, вони не закінчаться ніколи. О ні, о ні, о ні, вони перейшли до нової тактики. Нові кріпери, нові кріпери. Занадто багато втрачено. Подивіться, в нас залишилось дуже мало големів. Практично безперешкодно висаджують все нові і нові сили. А також використовують кріперів. Пірати готуються до нової атаки. Потрібен план. Відступаємо. Це поразка. Всі відступайте в поселення. Відступайте. Ще не все втрачено. Ми зможемо їх вигнати з цього пляжу і захистити наше поселення. Але для цього потрібно багато всього зробити, багато встигнути. У нас ще є големи, у нас ще є трохи часу. Ми дуже сильно зменшили їхню кількість. І це дасть нам трохи часу, щоб перегрупуватися, зібрати ресурси та продовжити захист нашого поселення. Ну що ж, потрібно оцінити обстановку. Вирушаємо, подивимось, що там відбулося в миші. Так, я бачу, що пірати вже навіть збудували якісь невеликі укріплення. Ей, Дженді Дел, пірати вже на нашому пляжі. Мені страшно, вони хочуть зруйнувати наше поселення. Чому вони на нас напали? Ти нас врятуєш? Та звісно, я вас врятую. Все буде добре, не хвилюйся. Зараз ми щось придумаємо. Нам потрібно подивитись, що роблять пірати. Так, вони накопичили нові сили. Ого, вони зібрали навіть купу кріперів. Вони їх тримають в клітках. Це щось дуже дивне. Вони готують ще нові-нові сили. Вони точно не планують відступати. Вони закріпились на березі і зробили якісь тимчасові укріплення, щоб не так легко було їх вибити з берегу. І це дуже небезпечно. Вони, мабуть, будуть чекати слушної нагоди, щоб напасти на поселення. Скоріше за все, вони готують якийсь план. Можливо, вони шукають якісь слабкі місця в нашій обороні. У нас було декілька спроб вибити їх цього пляжу, але вони досить сильно закріпились. Наші всі спроби були неуспішними. Ми відправляли големів декілька разів, але големи не могли їх вигнати з пляжу. Ну що ж, добре, що тримаються наші основні укріплення, які близько до поселення. Але що ж там робиться на кораблі? Мені здається, пірати пробралися туди. Потрібно це перевірити. Так, пірати добрались до нашого корабля. Вони повністю його захопили. Чому їх там так багато? Таке враження, що вони там щось шукають. Якщо ми це не знайдемо, він точно нас вб'є. Нам обов'язково потрібно знайти її. Шукайте всі! Так, пірати точно там щось шукають. Вони не просто так приплили до нашого поселення. І не просто так шукають щось. Мені здається, я починаю здогадуватися, що їм потрібно. Вони полюють на ту мапу, яку ми знайшли на кораблі. Мабуть, вона була дуже цінна. Що ж такого незвичного в тій мапі? Наші селяни вже працюють над тим, щоб розшифрувати це послання і зрозуміти, що ж там заховано. Але нам потрібно думати про те, як зупинити піратів від того, щоб вони напали на наше поселення.
Ми теж підготуємо якийсь план. Наші селяни добре попрацювали, і вже є навіть декілька ідей. Потрібно зустрітись та все ретельно спланувати і обговорити. Привіт! Ну що, план готовий? Давайте його розглянемо. Нам потрібно вигадати щось, щоб захистити наше поселення. Давайте подивимось. В кого є які ідеї? О, добре. Карта впала. Давайте подивимось. Так, це карта нашого поселення. Як ми бачимо, пірати висаджуються з кораблів. Їх прибуває все більше і більше. Вони підвозять нові ресурси, вони підвозять кріперів, вони привозять нову зброю, а також нових піратів. Всі наші спроби прорватися і подивитися, що там відбувається, були неуспішними. Але нам вдалося взяти декілька полонених і допитати їх. Ми вже дізналися певну інформацію. Пірати готуються до атаки на поселення. У них є план і вони чекають наказу. Поки що вони ще намагаються знайти щось на кораблі, але вони використають кріперів для того, щоб напасти на наше поселення. Це вже точно. Можливо, також вони використають спустошувачів. І це теж не виключено. Нам потрібно розробити план. На пляжі вони зробили тимчасову базу. Вони мають там свій штаб. Його охороняють весь час, і вдень, і вночі. Постійно хтось чергує біля дверей. Це їхнє головне місце. Там ми зможемо знайти якусь корисну інформацію. Якщо ми роздобудемо інформацію, ми зможемо знати, звідки вони готують напад, і можемо краще підготуватися для укріплення нашого поселення. Слухайте всі, в мене є план. Ми відправимо големів, щоб вони їх відволікали. На карті це позначено синіми стрілочками. Тим часом я непомітно буду підкрадатися вздовж берегової лінії до їхнього штабу. Там я зможу пробратися всередину. Сподіваюся, що я знайду щось корисне. Але головне, щоб големи змогли відволікти піратів. Тому не гаємо ні хвилини. Скажіть големам, щоб збирались і вирушали негайно. Та не хвилюйся ти так, заспокойся. Я розумію всі ризики. Так, це дуже ризиковано. Але в нас немає іншого вибору. Потрібно вирушати. Це єдиний шанс. Вирушаємо негайно. Поки у нас ніч, є шанси. Сподіваюся, големи встигнуть відволікти піратів, і я зможу пробратися непомітно. Це буде дуже складно, але в нас немає ніякого іншого вибору. Потрібно ризикнути. Якщо не ризикнути зараз, то ми можемо втратити останній шанс. Нам слід дуже непомітно пробратися до їхнього табору. Підбираємось поближче. Сподіваюсь, вони нас не помітять. О, я бачу, в них є спустошувачі. Мені б дуже не хотілося, щоб мене зараз тут помітили. Цікаво. Чи големи вже готові до нападу? Мені потрібно буде дочекатись їхнього сигналу. Як я дізнаюся, що вони вже напали? Головне, щоб мене не помітили з кораблів. Або не помітив якийсь їхній патруль. Тут їх досить багато. О, я вже чую звуки битви. Так, големи виконали свою місію. Вони атакують узбережжя і табір піратів. Скоро вони прорвуться в табір і здіймуть багато шуму. Це може бути нам на руку. У нас єдиний шанс проскочити, поки пірати відволіклись і хочуть знищити големів. Поки пірати підтягуються нові сили, у нас є останній шанс. Потрібно швиденько покрастися до їхнього штабу і пробратися якимось чином всередину. Вхід охороняють пірати. Але ми спробуємо щось вигадати. Потрібно зробити підход, добратись всередину. Сподіваюсь, мене ніхто не помітить. Треба бути дуже обережним.
Ха, отримай. Треба бути обережним. Сподіваюсь, мене не почули. Так, шукаємо все тут. Ого, у них є яйця призиву різних монстрів. Мабуть, вони їх хочуть використати під час атаки. Деяка зброя, так, нам знадобляться стріли, зачаровані арбалети, лук. Так, чудово. Ще у нас тут... О, я знайшов план нападу. Це треба вивчити, забираємо швиденько. Ух ти, в них купа вибухівки. Це може нам знадобитись. Беремо вибухівку, беремо весь редстоун, все, що тут в них є. Це точно не можна залишати піратам, потрібно все забрати. Так, що в них тут ще є? Подивимось. Так, стріли беремо, залізо. Зачарований. Так, ще трохи заліза. Не варто це залишати тут. Беремо всі корисні ресурси. Більше нічого не залишилось. Можливо, вони щось ховають, якісь таємниці, можливо, щось сховано. Ні, тут нічого. Ну що ж, подивимось. Здається, всі затихли. Невже големів знищили? Я сподіваюся, що принаймні частина големів вціліла. Нам би не дуже хотілося залишитися без захисту в нашому поселенні. Так, тепер потрібно вибратися звідси живим. Але в мене виникла ідея. Зараз я їм влаштую тут. Те, що я зараз тут влаштую, їм не дуже сподобається. Ну що ж, а поки ми розставляємо тінтішку в штабі піратів, у вас є можливість підписатися на мій канал, тому що ви ж не хочете пропустити наступну серію. Підписуйтесь і ставте лайк. Ставимо побільше вибухівки. Тут на складі ще багато всього. Якщо ми зруйнуємо їхній штаб, це зупинить їх точно надовго. І в нас буде час підготуватися до оборони поселення. Потрібно бути обережним. Я чую, що нова спроба големів прорватися триває. Давайте подивимось. Здається, ця спроба не така вдала. І в нас дуже мало часу. Треба поспішати. Нам ще потрібно добратися до кліток з кріперами. Можливо, ми навіть доберемося до кріперів. Якщо ми зруйнуємо клітки з кріперами, це дуже-дуже допоможе нам. Сподіваюсь, големи ще мають підкріплення. Піратів прибуває все більше і більше, але поки вони відволіклись, у нас є шанс все замінувати. О ні, нас помітив один з піратів. Отримай! Є, так, сподіваюсь, мене не засікли. Потрібно бути максимально обережним. Я бачу ще одного. Ну що ж, залишилось небагато. Тепер потрібно прорватися до кріперів. Головне, щоб мене ніхто не помітив. Поставимо побільше вибухівочки. Це буде крутий фейерверк. Вони запам'ятають його надовго. Ну що ж. Ми не пошкодуємо цієї вибухівки на них. Так, ще трохи. Залишилась одна клітка з кліперами. Ну що ж, це наш шанс. Вперед! О ні, мене помітили. Швидше, потрібно підпалити. Є, він горить. Відходимо. Отримай. Так,
нас точно розкрили. Потрібно рухатись. Палюємо ще одну клітку. І нам бажано якось вибратися звідси живими. Підпалили. Ой-ой-ой, вибухівочка летить просто до нас. Тікаємо, тікаємо швидше. Так, здається, все затонувало. Уху, це було круто. Мені навіть сподобалось. Що це? Фух, я мало не втрапив. О! Ні, тільки не це.